Волонтери громадської організації «Волонтерський рух Буковини» за останній тиждень закрили декілька питань. Перше питання – це був збір коштів на берці, на 30 пар ми збирали, 15 тисяч гривень. Вчора ми вже зробили замовлення і сьогодні гроші будуть проплачені. Якраз чекаємо рахуночка від фірми-виробника. Також закрили питання по чотирьох бійцях окремого танкового батальйону. Їм не треба було багато. Берці, камуфляж літній з паркою та футболки. Всього на загальну суму 8160 гривень. Гроші зібрані, перечислені. І зараз ми сьогодні отримали берці, а камуфляжі буквально на днях будуть також отримані, і ми відправимо їх хлопцям. Спільно з координаційним центром, з Володимиром Дорошем, його компанією, ми змогли закрити ще одне питання, яке стосувалося взводу зв'язківців нашої 80-ї бригади. Ми закупили для хлопців 10 пар берців, а Володимир сьогодні допоміг закупити 12 пар наколінників, за що велика вдячність. І ще що хочу сказати. Всі ми говоримо про те, що важко збирати кошти. Вже придумуємо, хто тільки що не придумує, як це зробити. Хочу звернутися до наших громадян, не соромтеся. Сьогодні прийшов, буквально я виходила, прийшов один чоловік, каже, я пенсіонер, мені так незручно. Я зміг принести тільки 100 гривень. Тому я звертаюся, не соромтеся, 100 гривень, 10 гривень, 5 гривень. Це все рівно є кошти, які одні до других складаються, і завдяки цьому ми можемо купити щось, що хлопцям конче необхідно на передовій.